У її дитинстві зовсім не було ляльок. Натомість квіти допомагали гратися і фантазувати сповна. А потім, маючи два сини, Бог подарував жінці живу ляльку, внучку Даринку. І разом із народженням дівчинки ніби здійснилися довго витримані мрії – мати багато ляльок. Цей сюжет із власного життя, ймовірно, у майбутньому і використає тернопільська письменниця Валентина Семенях-Штангей. А зараз, розглядаючи улюблену колекцію, збирає спогади дитинства. От коли я була дитиною, я дуже мріяла про ляльку. Це фантастика, мені батьки чомусь ніколи не купували ляльок. Перша моя іграшка, батько купив мені вантажну машинку. Я не знаю, можливо, він дуже хотів сина, а може, може це його була нездійснена мрія колись в дитинстві. От. Може тому, що батьки були вже народили в найстаршому віці, їм вже було за 40 років. От. І насправді перша моя іграшка була, я от не дарма сьогодні взяла, зробила з малюю, якщо можна, покажіть. Це ми коли в дитинстві гралися, коли пора була цвітіння мальв, і ми робили з мальв іграшки. Потім наставав вересень, там кінець серпня, росла кукурудза, і ми з кукурудзи робили. Там завжди таке волосся кукурудзи, дуже красиве, гарне. Тобто це от мої були перші ляльки, в мене така асоціація про дитинство. Ось ця незвична красуня із дерева – сакральний талісман. Колись у 1975 році, ще школяркою, майбутня письменниця, розповідаючи про пригоди маленької дівчини, виграла конкурс оповідань. Це був новорічний конкурс на краще новорічне оповідання. І я пригадую, я написала про те, як ну, звичайна дівчинка-школярка спить, ну, засинає, і їй сниться сон, як вона потрапляє на іншу планету. От. І там уже моя фантазія наповну розгулялася. Тобто дівчинка подорожувала з планети на планету. Я так пригадую, можливо, то я була під враженнями від книжки Антуана де Сент-Екзюпері. А тоді нічого не було абсолютно. От просто в упаковці мені надіслали така коробка. І я пригадую, дуже довго дивувалася і роздивлялася. І, до речі, колір, він такий і залишається, от нитка. Вона така от добротна і залишилася, вона абсолютно ну, не змінила свій колір. От. Я пригадую, коли мої діти були малі, вони тут ще намагалися щось малювати на ній, то я від хлопців забирала, бо це була моя якби сакральна реліквія. От. А мені, до речі, цікаво було б дізнатися, хто це зробив, тому що в магазинах таких ляльок не було. От. Ну, можливо, Івано-Франківщина, ми ж знаємо, особливо Косівщина, там скільки майстрів. От. І я думаю, що це якраз мені чому здається, що це з Косова. Не знаю чому, так інтуїтивно. Знайомимося далі – індіаночки. Зовсім не схожі між собою, власне, як і їх культура. Це з Індії. Мені дуже подобається ця країна. І я вперше, до речі, цього разу, минулого року, коли я поїхала, то я вперше побачила ляльку, яка одягнута в сарі, їх національний одяг. До того я бачила зовсім інші ляльки. Тобто це вже якби лялька, яка відображає дорослу жінку. А дитячі ляльки, то в них вони якісь такі нецікаві насправді. Ну, там дівчатка сарі починають носити з 12 років. Тут ціле мистецтво. Мами навчають, як одягати. От, і, вірніше, починають навчати з 12 років, як одягати сарі. І коли я побачила цю ляльку, я страшенно захотіла її придбати. А це бешкетниця Яринка із авторського оповідання «Хто загубив усмішку». Якось паралельно, пишучи твір, Валентина натрапила на ляльку, яка дуже схожа на головну героїню. Я не списувала той образ, але коли от, це якби само собою народилося, якраз під час презентації з другокласниками. Я коли от з ними розмовляла, і я так, ну, якби інтуїтивно відчувала, що от це є от ця Яринка. Погляд такий, от, щось там таке всередині є, от, якісь збитки робити, як кажуть в народі. Але потім вирішила підтвердження пошукати, тому що діти, ви ж знаєте, що вустами дітей завжди промовляє правда, істина. Я вирішила на них перепитати, вони підтвердили. Ну, якби, я чітко знаю, що це головна героїня з книжки «Хто загубив усмішку».
тому що вона саме там така, от така непосидюча, не любила казати правду нікому, ні мамі, ні батькам. Ну, в результаті вона дуже якби, ну як, поплатилася, можна сказати, в лапках поплатилася. Тобто усмішка не витримала і втекла від неї, тому що вона як обманювала маму? Вона проводила весь вільний час за комп'ютером, мама йшла на роботу. От, і вазони не поливала, квіти. Квіти починали в'янути без води. І усмішка дуже обурювалася, і вона втекла від неї. І там почалися пригоди. Тобто, то це якраз і є. Вона, бачите, вона навіть голову так нахилила, бо їй не соромно. Їй соромно дуже. Я відчуваю, що це дуже добре, що вона розуміє. А ще Маруся із Веснянками, Русалка від Наталії Бесараб, Янголятка, Україночки, Німкені. До речі, у перекладі із санскриту «лялька – боже дитя». У нас в Україні маленьких дітей називають «Ой, яка ляля!» Так? Нас кажуть «Ой, яка ляля!» на дитину маленьку. «Яка гарненька ляля!» І коли в Індії поїхала, я трошки цікавлюся санскритом. І найдавніша мова на нашій планеті. До речі, Іван Франко вчив санскрит. Леся Українка, вона переклала, є такий ведичний трактат, і там цілий розділ Рігведа вона переклала так само санскриту на українську. І на, у Львівському університеті був факультет санскриту до 39-го року. Прийшли більшовики, все закрили, тому що вони були не зацікавлені, самі знаєте. Чим більше ж люди просвітлювалися і отримували інформацію. І застосовували її в житті. От. І в Індії я раптом почула слово «ляля». Це, виявляється, слово санскритського походження. І там так називають богів ляля. Так що це цікава паралель. Тобто в нас виходить дитинка, це от вона тільки щойно народилась, я так для себе собі, знаєте, аналізувала, і вона ще перебуває на тому зв'язку з Творцем, з Божественним. Вона ще така безпосередня, вона така ну, мила, лагідна. Вона ще пам'ятає, де вона була щойно, недавно там. От. І іноді, ну як іноді, дуже часто батьки не розуміють того дитячого такого світу. От. Тепер я розумію, чому, наприклад, фраза є така, так, от вислів Ісуса Христа, будьте як діти, і тоді вам відкриється Царство Боже. Я, наприклад, для себе це розумію, що коли ми будемо як діти, безпосередні, ну, тобто будемо з любов'ю ставитися до кожної травинки, пташечки, рослинки, до всього живого, то серце наше відкривається, і ми будемо так, як діти. А як ми будемо такі, як діти, то ми будемо в гармонії з природою, з собою, ми будемо менше сваритися, ми взагалі не будемо сваритися. А от ідеальної ляльки, яка подобалася усім, немає. Хоча замислюється колекціонерка, було б непогано. І в неї, як і в людини, мали бути світлі очі. Ну, насамперед, вона має бути світлою. Дуже світлою. От кажуть про людей, подивишся на неї, а з неї вона ж світиться. А насправді причина в чому? Очі. Очі – дзеркало душі. Тобто має бути така лялька з такими очима, через які йде світло. А наприкінці дозволимо письменниці пофантазувати з колекційними героями. А там, сподіваємося, і наступна казка не за горами. Ця лялька буде лінуватися, робити уроки. Вона хотітиме спати, бавитися планшетом. Тобто вона така лінькувата буде. От, ця лялька буде, захоче з нею потоваришувати, захоче з цією потоваришувати, але чомусь інші з нею не будуть товаришувати. Я не знаю ще чому. Це питання. В принципі, коли щось пишеш, то воно якби народжується відразу. Я наперед ніколи не знаю, яке в мене буде завершення книжки чи казки. От. Ця лялька дуже мрійниця. Вона мріє про
казкового принца. От, і вона постійно хоче, вона хоче товаришувати з старшими. От, бачите, вона відразу до цієї ляльки так притулилася. Вона шукає подругу в старших. От, вона не хоче з цими ляльками товаришувати, бо вона дуже мрійниця. А ці ляльки, вони не мрійниці. Вони такі дуже приземлені, от їм планшет, комп'ютер, такі забавки всякі. От, ну, ця лялька збитошна. Вона сидить і вона вже собі там щось намислила, щоб їй ще таке придумати. Ну, от, знаєте, щось на зразок Маша і ведмідь. Ця лялька, о, вона дуже подорожувальниця. Вона мріє потрапити, полетіти на іншу планету. От, вона вже собі там намислила. Ну, ця лялька, вона по сценарію має, вона має наснитися ось цій ляльці, щоб зав'язався сюжет. І коли вона буде спати, їй у сні прилетить ось ця лялька. От, оця лялька прилетить, вона з крилами, бачите? Вона прилетить у сні до цієї ляльки, і потім полетить до цієї ляльки і сон понесе. Тобто вона, сон на крилах треба нести. От. Ну, це лялька україночка, то її просто можна, знаєте, сторінки на сторінку, щоб вона була, як чомусь в мене відразу з українками, асоціація помічничка. Такі всі працюють, українки. От, тобто вона має допомагати і підказувати. І обов'язково через якісь прислів'я, приказки, тому що це народна мудрість. От. У мене така асоціація. А ця лялька дуже випищена. Вона має дуже велике его, вона ні з ким не хоче товаришувати. Вона навіть тут окремо сидить. Хоча я впевнена, що з допомогою ось цих двох ляльок, з допомогою того сну, все так вирішиться, що всі ляльки, вони об'єднаються, стануть дуже добрими. Стануть дуже добрими, вони потоваришують і будуть прикладом для всіх, як, що таке справжня дружба.